Пане Євгенію, ось дійсно неодноразово звучать від різних людей ці повідомлення, але їх навіть, ну, знаєте, емоційно важко прийняти і зрозуміти, що це дійсно відбувається, що росіяни кидають просто от живу силу весь час вперед, весь час у наступ, що дуже багато загиблих з того боку, але що вони навіть, ну, чи то не встигають, чи то не хочуть, не можуть навіть прибирати тіла, і що цей наступ відбувається практично по тілах людей, які от щойно були знищені. Ви бачите і можете підтвердити такі історії? Я особисто зараз за наш батальйон буду казати, за той напрямок, де ми стоїмо. Батальйон «Свобода» зараз виконує функцію оборону Бахмута трошки нижче. Посадки біля нас за вчорашній, за сьогоднішній ранок нараховуються більше 80 трупів орків. Це майже ціла рота. Ціла рота чмобіків, ціла рота ПВКшників в переміжку, які лежать в лісосмузі, в лісопосадці, які були відбиті за вчорашній день нашими силами, тобто разом з 30-кою ЗСУ. Трупів неміряно, через трупи йдуть нові хвилі воїнів Російської Федерації, вони їх не забирають, тобто сморід стоїть невиносно, ну, тобто дуже сильний сморід, а багато людей, яких, які там знаходяться, це вже трупи, які там тижневої давності. Ці трупи ми спостерігаємо постійно, тому що у нас майже 24/7 літають наші БПЛА, тобто ми контролюємо повітря, ми дивимося, контролюємо наші міномети, тобто коригуємо їх. І можу з впевненості сказати, що ця ситуація по всій фронті зіткнення. Тобто росіяни не забирають і своїх 300-х, і своїх 200-х. Вчора така жахлива, ну, вона повсякденна, але, ну, для багатьох вона може здатися жахливою. Російський солдат 30 або 40 хвилин кричав про допомогу в окопі. До нього за 40 хвилин ніхто не підійшов. От взагалі. Тобто, братики, помогіть, пожалуйста, я ранений. Тобто, крики були голосні, чули ми навіть через лісосмугу, тобто це дистанція десь в районі 600-700 метрів, ніхто до нього не підійшов, побратими не допомагали, тобто людина, я так розумію, померла. Вражаючі речі, навіть якщо йдеться про ворогів, йдеться про людей, і жахливо, що їхні соратники ну, абсолютно не надають допомогу і не віддають належної, ну, шани або просто належного ставлення до тих, хто загинув, для того, аби просто їх повернути родичам, аби їх поховати і так далі. Пане Євгене, трішки, якщо те, що можна розповісти наразі, я вас попрошу означити про саму от східний напрямок, напрямок Донбасу, де є найнапруженіше наразі, наскільки активні і постійні, зокрема в районі Бахмута, от натиск атаки, чи якось змінюється так, тактика ворога? Тактика одна і та ж сама, постійно обстрілювати з мінометів, з СПГ, і от за сьогоднішній, за вчорашній день було декілька вилетів сушок, тобто сушки піднімаються, гелікоптери, працюють з крупнокаліберної зброї, виїжджає танк, виїжджає БТР, розстрілює позиції і просто повертається. Важко зараз на Мар'їнці, біля Авдіївки, Курдюмівка, чуть-чуть нижче від Бахмута, ну, тобто ці позиції зараз активно під ворожим вогнем. Також при фронтові міста і села дуже сильно отримують таке, знаєте, важке враження від артилерії ворога. Тобто люди до сих пір не виїжджають, але вже в містах і селах набагато менше стало людей. Тобто вони вже хоча б не виходять на вулиці, не бродять, не ходять, не бігають в магазини. Тобто люди вже закриті більш-менш по домівкам, а міста, які ми проїжджаємо, коли повертаємося на позиції, вони майже пусті. Ну, така тенденція майже на всьому східному напрямку. Тобто я розумію, з ваших слів можна зробити висновок для жителів, наближених до цієї лінії вогневого зіткнення населених пунктів, що зараз порада їм, якщо вони не можуть залишити своїх домівок, принаймні бути у безпечних місцях, бути у підвалах і, ну, остерігатися артилерійського вогню і його наслідків.
Так, звичайно, але бажано взагалі виїхати з тих міст і сел, де ведуться хоч якісь активні бойові дії. Тобто ви бачите, ви чуєте прихід якогось міномета або артилерії, або там біля вас десь літає ворожий літак. Ну, це життя, і воно, знаєте, воно може обірватися кожної секунди. І до цього треба бути готовим. Якщо ти не готовий, будь ласка, поїдь в більш безпечне місто, пересиди. Обов'язково повернемо під наш прапор всі ті міста, які Росія забрала у нас. Але зараз там знаходитись небезпечно. Тому ми всіх просимо постійно виїдьте, і цим самим ви допоможете і собі зберегти своє життя, а також допоможете нам, військовослужбовцям, які зараз боронять кордони нашої країни. Пане Євгенію, щодо характеристики якісної, так би мовити, от ворога, хто по інший бік лінії вогневого зіткнення, за вашою оцінкою, це більше от якраз жива сила, мобілізовані, це якісь з'єднання, і які переводять з інших місць, чи існує таке певне посилення тиску ворога на вашому напрямку, чи це якраз от там, наприклад, вагнерівці, про яких теж багато говорять, що саме вони є такою чи не основною силою, яка наразі активно діє на Донецькому напрямку? Саме у нас, саме на нашому напрямку, дуже багато молодого покоління, тобто в переміжку з ПВК Вагнера. Якихось спецпідрозділів, які відрізняються озброєнням, тобто якесь гарне озброєння, це якісь нічники або там тепловізійні приціли та тому подібне, немає. Тобто в основному це люди, яких заганяють в окопи, зв'язку між собою в них немає. І коли йде навіть такий маленький контрнаступ з нашої сторони, вони не усвідомлюють, де проходить прорив і як саме він проходить. Тобто що той окоп уже, можливо, поряд захоплений і йти туди небезпечно. Тобто вже не поодинокі випадки, коли беруться в полон там 5-7 військовослужбовців в одному окопі, а на чай просто приходить військовослужбовець з другого окопу і також попадає в полон. Тобто це вже не поодинокі випадки у нас на напрямку. Пане Євгене, і зараз, оскільки є можливість у вас напряму, так би мовити, звернутися, можливо, до волонтерів, які продовжують забезпечувати, ну, чимось, що, можливо, не передбачено основним військовим розкладом і забезпеченням, але теж необхідно на передовій. Змінюється сезон. А зараз пізня осінь, коли дощів стає більше і опускається температура, скоро зима. Що може бути необхідно на передовій, в чому, можливо, сьогодні є потреба, і що одразу цього не можуть доправити, можливо, чимось необхідно допомогти? Машини дуже необхідні, пікапи, які можуть пройти по багнюки, тому що тут зараз слякоть, машини застрягають, їх доводиться витягувати, а їздити на якісь важкі техніки – це небезпечно. Тобто ми підставляємо під ураження своїх водіїв та операторів-навідників. Це пончо, які скривають від дождю хлопців, так як в окопах дуже-дуже сира, мокра, хлопці мокнуть. Також потрібні якісь грілки, на яких можна приготувати щось тепленьке, щоб попити, поїсти. Це, ну, також дефіцит. Ну і маскувальні сітки, якісь плівки, які можуть перекривати ті ж самі бліндажі, окопи і захищати від дождю. Угу. Цього, ну, на нашому напрямку, я знаю, точно не вистачає.